Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі понеділка спілкуємося про наше із вами здоров'я. Сьогодні тема – це проблема, від якої здебільшого страждають швидше наші із вами рідні, ніж та людина, яка безпосередньо має цю проблему. Це хропіння, яке в результаті може навіть призвести до зупинки дихання у вісні. Але детальніше про те, чому виникає хропіння, як із ним боротися і все ж, як покращити життя і своє, і своїх рідних, мені детальніше розповість отоларинголог Волинської обласної лікарні Олександр Щурук. Вітаю вас. Вітаю вас. Найперше питання – це про те, чи справді завжди хропіння відноситься до чоловіків. Тому що все ж таки зі свого досвіду навіть знаю, що є жінки, які теж так само хроплять. Справді, що хропіння, воно притаманне і чоловікам, і жінкам. Ясне діло, що жінки, що чоловіки мають цю проблему частіше. Хоча жінки також інколи храплять, і чоловіки, і жінки, і також інколи і спостерігається храпіння і в дітей, але дуже, дуже відносно невеликої кількості. І одразу перепитаю, чому в чоловіків все ж таки ця проблема переважає? Ну, справа в тім, що це пов'язано, очевидно, з гормональними різними такими особливостями чоловіків, по-перше. По-друге, взагалі, чому виникає храпіння? Храпіння – це такий специфічний процес, який супроводжує дихання людини під час сну. З механічної точки зору храпіння – це або храпіння – це такий той звук, або такий цілий такий комплекс, який виникає внаслідок вібрації м'якого піднебіння, а точніше м'яких тканин глотки під час вдоху та видиху. Чому частіше в чоловіків? Очевидно, що можливо через те, що, як правило, храпіння виникає більш в зрілому віці. Відсоток, можливо, таких повних чоловіків дещо більше, ніж жінок. Відсоток чоловіків, які більше вживають, наприклад, алкоголь, який також сприяє виникненню храпіння, можливо, більший. Тютюнопаління також більш притаманно чоловікам, а тому і тютюнопаління, яке також сприяє храпінню, також от воно є і в чоловіків. Розслабляється глотка, і тоді вже, я так розумію, ось ця вібрація і виникає, так? Або взагалі дихальні шляхи, ви кажете. Тобто це може бути навіть здебільшого вікове, але водночас і в дітей. Як тут взагалі поєднати? Так, чому так? Тому що не тільки, тобто сам храп виникає за рахунок вібрації, так? Але є ще інші фактори, які сприяють посиленню цієї вібрації або сприяють звуженню верхніх дихальних шляхів. За рахунок цього ця вібрація може посилюватися. Наприклад, в дітей найчастіше звуження виникає за рахунок аденоїдів. Тобто дитина, яка має аденоїди, часто під час сну, за рахунок того, що ротик весь час відкритий, повітря попадає через рот, м'яке піднебіння починає вібрувати, тому виникає такий звук, характерний для храпіння. Лікування хропіння – це досить такий складний процес, але дуже є багато таких магічних, так би мовити, відгуків, що чоловік завжди хропів, а потім йому виправили перетинку, яку він десь там по молодості в бійці зламав, і от все, це проходить. Чи справді здебільшого ось якась крива перетинка може бути причиною хропіння? Причиною хропіння, звичайно, що можуть бути різні проблеми або різні вади чи патології верхніх дихальних шляхів. Це і деформація носової переділки, це і поліпи в носі, це і аденоїди, які не були видалені ще в дитячому віці. Це і різні проблеми і глотки, наприклад, великі мигдалики, або надмірно великий чи потовщений язичок. Це все є такими факторами, які сприяють виникненню хрипіння. Чи можна якось в домашніх умовах зрозуміти все ж таки, хоча б приблизно причину, такий, знаєте, попередній поверхневий анамнез, що саме викликає хропіння? Тому що одна із порад, яку я прочитав в інтернеті, це попросити рідних, аби вони поспостерігали за тим, як людина, яка має проблему з хропінням, спить. І от, відповідно, можливо, там на спині це більше, а на боку менше, або взагалі зникає. Чи може ось така самодіагностика або спостереження допомогти вам як лікарю швидше і краще зрозуміти причину? Ну, звичайно, що самодіагностика і спостереження пацієнта – це дуже важлива інформація, яка дає нам певні відповіді на деякі питання. Тобто, якщо ж, наприклад, пацієнт приходить і каже, що під час
сну, зауважує його дружина, що в нього є зупинка дихання, то це вже є небезпечний сигнал, який дає нам інформацію про те, що щось вже треба робити. Адже ж шкода від храпіння, вона її можна розділити таким на два аспекти. Перший аспект – це такий соціальний аспект. А саме що? Людина, яка храпить, не дає можливості виспатись другій половині. Тобто надмірний звук, людина не може заснути. Так? Я от говорила, що ще коли, наприклад, по молодості чи в молодості, якщо ж, наприклад, і друга половина ще має якісь терпіння, так, то в деякий певний період часу вони миряться. Так? Потім це храпіння вже дошкуляє настільки, що дружина чи чоловік йдуть в іншу кімнату. Це добре, якщо є інша кімната. Так? Якщо іншої кімнати немає, Якщо храпіння настільки сильне, що весь будинок. Якщо на весь будинок і двихтять стіни, то це вже проблема. І інколи бувають такі випадки, що і розпадаються сім'ї, руйнуються долі, як я казав. Тобто таке медичне питання, по суті, може вирішити навіть сімейну проблему. Звичайно, так. Але безпосередньо для цієї людини, яка хропить, і виникає ось ця вібрація, виникає затримка дихання, або, можливо, недостатньо збагачення киснем крові. Чим це загрожує для здоров'я такої людини? Власне, сама велика біда храпіння – це так званий синдром обструктивного апної, тобто нічного апної. Тобто зупинка дихання під час сну. Власне, і це є самою такою головною такою проблемою храпіння. Чому? Тому що під час храпу, під час цього синдрому або під час самої зупинки дихання відбувається зупинка дихання, яка триває навіть інколи більше 10 секунд. Від 10 до 20 секунд. Це доволі великий період проміжок навіть часу. Навіть затримати дихання на 10 секунд, звичайно. Це вже іноді буває. Якщо протягом ночі таких зупинок дихання, а описані в літературі до 500 таких зупинок дихання, то відповідно, що відбувається і гіпоксія організму. До 500 за ніч може бути? До 500 за ніч, так. Описані такі випадки. В результаті таких зупинок дихання відбувається кисневий голод організму. Відповідно, менше кисню попадає в мозок. Людина під час сну, під час оцих зупинок, бо якщо завдати собі такої цілі і подивитись, поспостерігати чи в інтернеті знайти, наприклад, храпіння, так, або зупинка дихання, дуже багато аудіороліків, які характеризують весь оця послідовність храпу. Людина храпить, зупиняється дихання, проходить там кілька секунд і глибокий вдох. Під час цього глибокого вдоху людина фактично будеться, і так всю ніч. Тобто замість того, щоб людина виспалась, комфортно відпочила, набрала сили, всю ніч фактично вона бореться з тим храпом. Вона перебуває в стані стресу. І так ніч, одна ніч, наступна ніч, і таким чином відбувається такий так званий синдром хронічної втоми. Людина замість того, щоб прокинутися зранку свіжою, так, вона прокидається розбита, втомлена, болить голова. Якщо це триває досить такий великий проміжок часу, то в такої людини є великий ризик виникнення інфаркту міокарду, інсульту, гіпертонічної хвороби. Зрештою, синдром хронічної втоми – це така річ, яка не додає здоров'я. Ну от ми з вами перед ефіром спілкувалися про те, що якщо людина погано дихає під час сну, в неї артеріальний тиск, в принципі, може бути підвищений протягом дня, вже, ну, коли вона от не виспалася. Чи якщо забрати все ж таки причину хропіння, і якщо людина припинить це робити, то чи нормалізується артеріальний тиск? Чи є така... Ну, бачите, артеріальний тиск – це така річ, яка не тільки залежить від храпіння. Бо тому що є багато людей, які не храплять, і вони мають гіпертонічну хворобу. Але храпіння, є. Звичайно, це якщо один факт, якщо храпіння як такий, одну з причин виникнення цієї гіпертонічної хвороби, якщо усунути, то ясне діло, що велика ймовірність, що людина буде себе комфортніше почувати. І з більш нормальним тиском. Ну ось далі безпосередньо людина, яка поспостерігала вдома за собою, або рідні за нею поспостерігали, приходить до вас на прийом. Як ви, як лікар, можете одразу зрозуміти причину, чи все ж таки для цього потрібно якісь глибші дослідження, можливо, рентгени?
В першу чергу ми робимо огляд наш, лорівський огляд, тобто ми оглядаємо і стан верхніх дихальних шляхів, стан ротоглотки, стан глотки, стан гортані, гортаноглотки. Ми виключаємо певні такі зміни, які можуть сприяти або можуть викликати, власне, цю зупинку дихання. Храп, який веде до зупинки дихання. Якщо ж, наприклад, якщо є якісь проблеми в верхніх дихальних шляхах, я маю на увазі в носовій порожнині, то ми починаємо з усунення цих проблем. Наприклад, якщо є деформація носової переділки, чи якщо є якісь поліпи або хронічне запалення в пазухах носа, ми приступаємо до лікування цих змін і спостерігаємо за пацієнтом. Якщо ж, наприклад, це не дає якось певного ефекту, адже бувають випадки, і наші пацієнти кажуть, що після операції значно себе комфортніше стали почувати, тобто вночі вони дихають носом, каже, дружина казала, що ні разу не храпів. Ось. І на цьому ми зупиняємося. Якщо ж, наприклад, пацієнт приходить через кілька місяців і каже, що все одно є храпіння, все одно він тяжко себе почуває, тоді ми вже звертаємо увагу на стан м'якого піднебіння, на стан глотки. В таких випадках ми приступаємо до видалення мигдаликів в дорослому віці, не дивлячись на те, що є це проблема притаманна для дитячого віку, і приступаємо до пластики м'якого піднебіння. Як правило, ми обмежуємося резекцією язичка маленького, і це в віддаленому вже періоді, коли загоюється вже післяопераційна рана, це дає стійкі ефекти. Чи буває таке, що потрібно залучити додаткових спеціалістів для, можливо, якихось оперативних втручань, або навіть діагностики і роботи з якимись такими органами, з якими навіть лор не працює? Додаткові спеціалісти, ми інколи таких пацієнтів намагаємося в таких пацієнтів виключити проблеми, наприклад, шлункового тракту, той самий гастрофарингеальний рефлюкс, який викликається або виникає за рахунок того, що шлунковий міст попадає в глотку, робиться опік слизової оболонки глотки, гастрофарингеальний рефлюкс також може сприяти виникненню храпіння. Або ж, наприклад, якщо надмірна вага, то ми радимо пацієнту скинути зайві кілограми, тому що рахується, що якщо, наприклад, пацієнт, який має надмірну вагу, наприклад, якщо він похудає на 10 кілограм, то ймовірність, відповідно, на 10% храпіння зменшується. Тобто, можливо, пропорції не такі вже й точні, але рахується від ваги людини, наприклад. Так, звичайно, бо тому що рахується, що не тільки надмірна вага за рахунок того, що людина робиться повною, адже є і в глотці також є такі так звані такі жирові депо, в яких відкладаються жирові такі накопичення, які в свою чергу ведуть до звуження глотки. Збільшені мигдалики, наприклад, ви кажете, можуть бути варіантом. А їх видалення безпосередньо з організму, чи не зашкодить це більше, ніж сам храп? Справа в тім, що крім мигдаликів з лімфоїдної тканини, яка відіграє бар'єрну функцію, крім піднебійних мигдаликів, існує ще й язиковий мигдалик, є носоглотковий мигдалик, є ліфоїдна тканина в слизовій глотки, яка справляється з цими функціями досить нормально. Чи може бути варіант того, що храпіння, в принципі, є, можливо, нормою, якщо воно невелике або в окремих випадках? Наприклад, ви називали алкогольну інтоксикацію як одну з причин виникнення храпіння. Якщо людина не вживає щодня, десь там після якогось великого свята, весілля, от храпіння проявилося. Чи це є нормою, чи це так само вже варто на це звернути увагу? Справді тим, що це вже такий ніби як перший симптом або перший такий сигнал, який повинен загострити увагу і самого пацієнта, і загострити увагу лікаря про те, що якісь слабкі місця десь і є. І такий пацієнт, звичайно, що потребує огляду для того, щоб виключити якусь патологію, яка, можливо, з часом може себе проявити у вигляді такого стійкого храпіння з зупинкою дихання. Давайте ось так от на своєму прикладі навіть поясню. Коли я трішки десь вживаю алкоголь, зрозуміло, от лягаю спати, вибачте, ввечері, і, напевно, починаю трохи гучніше дихати. Храпом це не назвеш,
але те, що дихання стає гучнішим, це 100%. Мені варто вже звернутися до отоларинголога, щоб попередити, можливо, в майбутньому якісь проблеми із храпом? Чи це норма і все пройде разом з інтоксикацією? Бачите, що кожен випадок є індивідуальний. Тобто, звичайно, що і без храпіння, і без алкогольних різних речей варто періодично звертатися до лікаря. Тобто, варто оглядатися. Якщо ж, наприклад, це якесь спорадичне, якесь там шумне дихання, то це ще не значить, що це якась є проблема. Хоча треба просто мати на увазі, що така проблема, що таке інколи буває, так, і вже ощадливо відноситись до свого здоров'я. Адже не шумне дихання є проблемою, а все ж таки зупинка дихання під час храпу. Є ще одне інше питання, теж соціальне, коли людина живе, наприклад, сама. Десь вже самостійно знімає житло, чи самостійно, в принципі, проживає і немає кому, знаєте, оце, як ми говорили з вами, поспостерігати. Або навіть нікому не заважає, хіба десь там сусідам через стінку, це хрупіння. І людина може, в принципі, навіть не розуміти, що вона хрупить, адже таких випадків багато. Я впевнений, що до вас, якщо приходять пари, то от чоловік може казати, що та ні, я не хруплю, нічого там такого немає, або не настільки гучно, як розповідають родичі. То як можна провести самодіагностику? Ну, окрім диктофона, які можуть бути перші внутрішні ознаки, зміни в організмі, що може свідчити про те, що от такі проблеми, про які ви кажете, чи затримка дихання, чи проблеми з диханням, вони все ж таки увісні виникають? Ну, в першу чергу, такий пацієнт, він сам зауважує сам по собі, що він будеться через нестачу повітря. Він будеться через те, що... що щось йому заважає. Як, тобто він як може право... не чути сам себе, але ніби погано дихає? Ну, діло в тому, що якщо, наприклад, от собі так проаналізувати або зробити такий, ну, так собі уявити сон людини, яка храпить, так. Тобто людина засинає, починає храпіти, будеться, засинає, починає храпіти, будеться. Постійно він є невиспаний, і подекуди навіть сни під час цього є такі жахливі. Тобто людині сниться, що його душить, що він топиться, що хтось йому там руки на шию накладає. І такі пацієнти, вони зазвичай вони розуміють, що щось не так, що є якась проблема під час сну, чомусь він будеться. І, як правило, вони йдуть до лікарів, якщо ж, наприклад, вони вважають, що це є проблема, яка вже досягає певної межі, яка спонукає пацієнта йти в лікарню. Чи може зміна пози сну... якось самоконтроль, можливо, призупинити це все. Або, ну, звичайно, можливо, зміна, так. Ось я ще читав про подушку, якщо вона буде вища, то це звичайно. Нібито допомагає. Ті пацієнти, які цю проблему мають, вони собі вибирають комфортне таке положення в ліжку. Як правило, це подушка не дуже висока і не дуже низька. Як правило, це сон на боку. Тобто, якесь таке вимушене положення вже пацієнти або ті люди, які храплять, собі займають, і вони вже знають, що така проблема є. Тобто займають якесь вимушене положення. А чому все ж таки на боку менш ймовірно те, що хрупіння виникає? Або ж навпаки, так як ми з вами говорили, що там дружина штурхає, і от чоловік перевертається на бік і припиняється. Чому так? Рахується, що коли людина спить на спині, то м'яке піднебіння розслабляється, язичок приліпає до задньої стінки глотки, і під час вдоху і видоху просто балотує і робиться вібрація. Якщо на боку, то тоді вже язичок падає вниз, спускається вниз, десь там серед м'яких тканин собі знаходить якесь положення, і ймовірність от храпіння зменшується. Ми з вами вже говорили про лікування хірургічне, і завжди, я думаю, ви впевнені, що будь-яких пацієнтів це одразу насторожує, лякає, і з високою ймовірністю людина, яка навіть прийшла на прийом, вона буде просити або запитувати про якісь нехірургічні методи, чи існують вони. Ну, звичайно, існують. Єдине, що, тобто, існують і медикаментозні способи лікування. Розроблені різні краплі, мета яких збільшити тонус або напружити м'яке піднебіння. Тобто, збільшити тонус м'язів м'якого піднебіння. Наприклад, є такі краплі, сліпекс називаються. Комусь вони допомагають, комусь ні. Це перше серед медикаментозного лікування. Інколи рекомендують перед сном людям, які мають такі проблеми, навіть пополоскати горло розчином солі для того, щоб збільшити тонус м'якого піднебіння.
одна з рекомендацій. Це щодо медикаментозного лікування. І існують різні такі електронні чи електричні такі девайси, які покращують, власне, сон і сприяють доброму диханню, власне, пацієнтів з хронічним обструктивним апноє. Такий прилад називається CPAP або CPAP-терапія. Це щось таке подібне до дихального апарату. Він виглядає так, ніби такий прилад з такою трубкою, яка в вигляді маски одягається пацієнту на ніч. І пацієнт мусить спати з такою маскою. Це медичний прилад, який от лікар має виписати, правильно, і ним користуватися. Так, звичайно. Але це потрібно носити довго, чи все ж таки оцей прилад, він може допомогти через певний період вилікувати оце апноє? Ну, якщо, наприклад, сам прилад, він не виліковує апноє, він допомагає людині спати або виспатись. Або допомагає людині не задихнутися під час зупинки дихання. Прилад, він відслідковує дихальні рухи, і коли відбувається зупинка дихання, він робить поштовх повітря, тобто заштовхує повітря, автоматично, і людина тоді робить такий примусовий вдих. Сам прилад він не усуває самої причини храпу. Якщо ж, наприклад, його застосувати в комплексі там, з якимись медикаментозними ліками чи з якимись там хірургічними способами лікування, то з часом, ясне діло, що потреба в ньому відпаде. Але такий прилад, який дозволить пацієнту виспатись, тобто уникнути хронічної втоми, почувати себе комфортно зранку, то як альтернатива, то так і є. Ясне діло, він викликає ряд незручностей, тому що він змушує пацієнта з таким приладом, з трубкою біля ліжка, на тумбочці він повинен знаходитись. Ряд незручностей, хоча він і досить помічний, ну і досить вартісний в ціні. Є якісь додаткові девайси на ринку взагалі, які там невеликі, які закривають ніс, ще щось там таке подібне. Ви вірите в їхню ефективність і чи варто на таке, в принципі, зважати і витрачати власні гроші? Ну, справа в тім, що, звичайно, поки ця проблема існує, то різні фірми будуть працювати в напрямку вирішення цієї проблеми. Чи можна це називати, що наживатися? Ну, наживатись то навряд чи. Можливо, так, можливо, ні. Сказати важко. Справа в тім, що медицина, вона повинна опиратися на якусь певну доказовість. Тобто, якщо ж, наприклад, дослідження цим CPAP-терапії провели на певній кількості, там, певні сотень тисяч людей, які мають цю проблему, і доведена ефективність цього приладу, то він тоді допускається у використання і рекомендується лікарями. Якщо ж, наприклад, там це якийсь такий прилад, який якась фірма розробила, і без досліджень, без нічого, то ясне діло, що вірити або надіятись на ефективність цього методу лікування не варто. Дуже складно. Ось ще про краплі я уточню. Ви назвали одного з виробників, але я так розумію, їх є декілька. Чи може бути щось ще із вправ, наприклад, або з якоїсь народної медицини, що би ви могли все ж таки порадити? Бо я впевнений, що із різноманітних трав теж є якісь там настоянки, інше. Очевидно, що існують якісь певні трави. Ну, основна мета або основна точка прикладання цих трав повинна бути в тому, щоб вони збільшували тонус м'якого піднебіння. І про вправи безпосередньо. Чи можна якось, не знаю, рухати своїми м'язами для того, щоб цей тонус повернути? Напевно, що можна, але чи ефективно це, це ще... Тобто ви, як лікар, таких вправ не рекомендуєте, ну, як не мають сенсу? Як відволікаючий, як фактор, або як для такого... Ну, для відволікання від проблеми, можливо, так. Самонавіювання. Так. Можливо, так. Можливо, самонавіювання, або, можливо, в якості якоїсь такої гімнастики. Але немає, я кажу, що не доказано ефективність інших способів ніж трьох таких напрямків. Це хірургічний, це медикаментозний і плюс оцей CPAP
CPAP-терапія. Все ж таки, чи завжди можна із першого разу, після першого, наприклад, хірургічного втручання, якщо це все ж таки необхідно, одразу вирішити проблему? Чи може бути таке, що потрібно буде ще якесь додаткове втручання? Ну, до кожного пацієнта треба підходити індивідуально і цю проблему вирішувати такими малими такими навантаженнями на організм людини. Звичайно, що коли є деформація носової переділки чи якісь проблеми носової порожнини, то таким пацієнтам неправильно робити якісь маніпуляції на м'якому піднебінні. Треба спочатку вирішити проблеми деформованої носової переділки, яка заважає дихати людині, поспостерігати за таким пацієнтом, а потім вже при неефективності першої операції, тоді вже планувати вже наступні якісь хірургічні втручання. І от завжди в наших глядачів виникає питання, куди все ж таки звертатися, до кого от прийти найперше. Це до лора, якщо по-простому. До будь-якого можна прийти, чи все ж таки тут має бути якась спеціалізація людини, яка от має можливість, і як хірург? Ну, звичайно, ці проблеми потрібно вирішувати в спеціалізованих відділеннях, які займаються хірургією, лор-хірургією, хірургією верхніх дихальних шляхів, які займаються хірургією тонзилярної проблеми. Тобто до тих фахівців, які мають певний досвід в хірургії лор-органів. Наприклад, в нашому відділенні виконується весь спектр хірургічних втручань, в тому числі і при отакій патології, як ми от сьогодні з вами розмовляємо. Я зрозумів. Я дуже вдячний, що ви по максимуму розповіли про хропіння, тому що проблема важлива, нагальна, і так як ви самі зауважили неодноразово, що соціальна в першу чергу, тому що це заважає здебільшого не цій людині, яка видає хропіння щоночі або під час сну, в принципі, а й навколо. Ну, бачите, воно і для всіх воно є проблемою. І для тих, хто є поруч, і, ясне діло, для тої людини. Бо якщо ж, наприклад, раптова смерть під час сну, це, погодьтеся, що це є драматично. А це, драматично. До речі, я так розумію, є такі випадки, так, зареєстровані? Так, ну, цією проблемою взагалі почали займатися з 50-х років минулого століття. Почали відслідковувати, зрозуміли, що щось воно не так, що храпіння – це не просто звук, що це є хвороба, яка викликає різний каскад різних таких патологічних змін в організмі людини. І почали досліджувати, і почали виявляти, що якраз власне вночі більше виникає інфарктів, там, інсультів таких людей, які мають схильність до храпіння. Почали досліджувати, почали вивчати сон, почали вивчати структуру сну. Тому що пацієнт такий не висипається, він має поверхневий сон, він не має глибокого сну. Під час поверхневого сну, фактично, як я казав, що людина постійно перебуває в стресі. Стрес спонукає виділення різних гормонів, адреналіну, наприклад, і так далі. Це все веде до різних патологічних станів. І якщо ж, наприклад, дуже виражені ці такі апної, зупинки дихання, то рано чи пізно це може призвести до смерті. Якщо вже підсумовуючи нашу розмову, звернусь до глядачів, що не варто нехтувати хропінням і все ж таки краще звернутися до лікаря, аби виправити цю ситуацію, тому що, як мені розповів пан Олександр, це абсолютно можливо. Якщо ви не висипаєтесь, якщо ви вночі прокидаєтеся від того, що зупиняється дихання, або ваші ж рідні скаржаться на те, що ви видаєте надто гучні звуки під час сну і вже навіть не допомагають різні пози під час сну, зміна подушки, сон на боку і таке інше, варто звернутися до отоларинголога для того, щоб виправити цю ситуацію. Ну і, звичайно, всі решту консультацій зможе надати спеціаліст. Дякую вам ще раз, бажаю вам лише вдячних пацієнтів і до зустрічі в нашій програмі. Дякую вам, здоров'я вам і нашим глядачам. Дякую і глядачам, які залишалися з нами. Якщо у вас є ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.